056. Brak promieniowania potwierdzony. Nie wykryto większych grup wroga. Odyniec wylądował w rejonie anten w celach rozpoznawczych. Czekam na dalsze instrukcje. Odbiór. 065, tu baza. Wracaj. Odyniec, zgłoś się. Baza, tu Odyniec. Nieznaczny opór. Ktoś nas uprzedził. Odyniec, wdrożyć procedurę kwarantanny w rejonie anten. Łamiących zakaz likwidować bez ostrzeżenia. Baza, przyjąłem.
Naznaczony, ty żyjesz? Ekstra. Udało ci się wyłączyć mózgozwęglacz. Jak się wieści rozniosły, to wszyscy oszaleli. Kto mógł, ten od razu rzucał się do centrum zony. Samotni stalkerzy, wolność, powinność, nawet najemnicy. Pierwszy, który się przedrze, zgarnia całą pulę. Spełniacz życzeń, kopalnia artefaktów i Bóg wie co jeszcze. Pośpiesz się. Jeśli spełniacz rzeczywiście jest w sarkofagu w elektrowni, to spełni życzenie tego, kto tam pierwszy dotrze. W tej chwili przed Prypecią zbiera się grupa weteranów. Jak się sprężysz, możesz do nich dołączyć. Naznaczony, ty żyjesz? Ekstra. Udało ci się wyłączyć mózgozwęglacz. Jak się wieści rozniosły, to wszyscy oszaleli. Kto mógł, ten od razu rzucał się do centrum zony. Samotni stalkerzy, wolność, powinność, nawet najemnicy. Pierwszy, który się przedrze, zgarnia całą pulę. Spełniacz życzeń, kopalnia artefaktów i Bóg wie co jeszcze. Pośpiesz się. Jeśli spełniacz rzeczywiście jest w sarkofagu w elektrowni, to spełni życzenie tego, kto tam pierwszy dotrze. W tej chwili przed Prypecią zbiera się grupa weteranów. Jak się sprężysz, możesz do nich dołączyć.
korona. A ще я якось чув. Сунеться ото молодий сталкер зоною. Тут бац, озеро. І чималеньке, а на карті його нема. Ну, хлопець, туди-сюди, як буде. І сунутися боязно, я краще обійти, біз його зна. Тут глянь, мужик якийсь неподалік стовбичить. І ні на солдата, ні на найманця не скидається. Ну, зовсім ніяк. Зрадів, значить, молодий. І до того побіг. Так і так, мовляв, а не підкажете, шановний, як би мені озеро оте обійти? Той каже, мені теж у той бік. Так що пішли разом. Ідуть собі. Добре так, спокійно йдуть. Ну, молодому нудувато якось стало, він і починає підлизуватися. От каже, здорово бути терцем стати. Ну чо ти? Не шугатися кожного шереху, зброї не тягати багато. А в мужика того, чого там у тебе? Ствола не було видко. Ну і починає той, ну старший, типу приколюватися. Та кого тут взагалі боятися? Я кого, каже молодий, ну цих монстрів, контролери одні чого варті. Мужик так помовчав і каже якось навіть ображено. От ти дурень. Якщо б сказав зомбі чи там кровососище, але ж нас, контролерів, за що монстрами обзивати? Та ну, не смішно. Слушаю тебя. Слышали о проводнике? Он, ну, самый первый из сталкеров в зону ходить начал. И вроде может провести практически в любую точку зоны. Анекдот. З'явився, значить, у зоні чорний сталкер. Почав приходити вночі до одного табору. А там суне руку до намету і каже таким страшним голосом: «Водички, попити». І як ото хто не дасть чогось сьорнути або назовні полізе, приб'є він того. Раз було хлопець один пожартувати вирішив. Виліз тихо з намету, натяг шкіряну рукавичку і поліз до сусідів. Поліз, виходить і просить так ото жалісно: «Водички, водички попити!» А тут з намету назустріч йому висувається рука і за горло... «Слушаю тебе!» І такий сиплий голосочок тихо каже: «А нащо тобі? Моя водичка потрібна!» Та вже якось воно... Ех, шмат до м'яса такий... Здоровенний, ще прямо з вогню. Ще прямо... Ще ж кварча соком стікав. Ну, привет!
Ну, давай поболтаем. А ось таке, хтось знає? Значит, кажено ви русский знайомому сталкерові. Чо тебе? Золотую рыбку мне подгони, да? Ну, бабла тебе покину, сколько скажешь. А то що за діла? У пацанов у всех натуре есть один як тому. А сталкер узгубився. Та це ж артефакт радіоактивний. Новий русский. Не, ну харегна. Артефакт, шмартефакт. Я ж його не в труси положу. Я його полагається на це пору жлоптявую, щоб все як у людей. Та ну, не смішно ж зовсім. Не той уже хабар пішов, не той. Uwaga, oddział wolności. Tu dowódca sił powinności. Rozkazuję wam zawrócić i się stąd wynosić. Nie możecie przebywać w centrum zony. Dorwać ich. Bawisz się tu w dowódce? Pokażemy ci, kto ma się wynosić. Chłopcy, dokopać im. Tak lukawa i mówi, sporym, ja zrobię przechod za rodzenie za 7 dni. Ну, я сходу врубаюсь, отвечаю. А я за 6, а я за 5, за 4, за 1. Нифига себе, думаю, как это он собирается осуществить? Ну, говорю, давай, действуй. Этот крендель спокойно так снимает с пояса гранату. Ух ты! Я так успел, ты говорит, не надо, и шлёп носом в грязь. Василий, шлёп рядом со мной. Ну шо, бабах. Нас не, так не сладило с его земной грязью. Початку сброю. Над головой табличка эта пролетела, не приближаться опасно. Что надо? Только добра набирается. Брате, давай, дружей, ты тебе зброю прибери. Не расстраивайся, чувак. Говори. Гляну вот только, что там у тебя по карманам. Не обессудь, мэр. Зона тебе пухом. У меня пусто, да и у тебя не густо. Что нужно, сталкер? Что нужно, сталкер?
Это что за группа попадает?
Слушаю тебя. Ну?